Плюс 1 гривня. Саме настільки вже за місяць другий може змінитися ціна хліба. Все через те, що дорожчають енергоносії. Цьогоріч аграрники зіткнулися з підвищенням вартості бензину, газу та електроенергії. Відтак борошно нового урожаю теж подорожчає. Сьогоднішня посівна обійшлася десь на відсотків 20-25 дорожче, ніж в минулому році. Подорожчали засоби захисту, насіння, добре, опаломастильні матеріали, оплата праці. І багато енергоносіїв в цілому, і це і приводить до того, що хліб повинен бути дорогий. На мою думку, хліб повинен бути дорогий. Чиновники сподіваються лише на совість виробників. Ті, мовляв, щоб не втратити ринок, самотужки шукатимуть можливість утримати ціну хліба на нинішньому рівні. Це підприємство щодня виробляє і розвозить Хмельниччиною 60 тонн продукції. Через те, що завод ще має запаси минулорічного борошна, відпускні ціни на хліб поки не підніматиме. Основна сторона – це є борошно, сіль і вода. Поки ціни не міняються, ми піднімати ціни не будемо. Але в майбутньому наша влада каже, що буде підняття ціни суттєво на борошно, на зернові культури. Ну, мабуть, тоді ми будемо піднімати. Але на сьогоднішній день ми будемо тримати ціну хліба, яка вона є на ринку. На даний час ми ще вміщаємося в нашу маржинальну таку межу. Але все може змінити новий стрибок цін на енергоресурси і інгредієнти, які необхідні для випікання хліба. Окрім того, що треба за рецептом, ціна кожної такої хлібини залежить від вартості газу і світла, а також пального, щоб довести хліб до магазину. На протязі 6-7 годин треба затратити, щоб почали випікати і вийшла буханка хліба. У нас зараз по рецептурі входить хліба покращені, входить цукор і олія рослина. Крім того, борошно, дрожжі і сіль. Енергоресурси і людський труд, ви розумієте, на кожному процесі стоїть людина. Це і заробітна плата. Буханець пшеничного хліба вагою 730 грамів це підприємство відпускає за ціною у 7 гривень 15 копійок. Але на шляху до столу покупця хлібина дорожчає ще мало не на гривню. Попри те, що торговим мережам наказали встановлювати надбавку на соціальний хліб не більше 10%, вказівки дотримуються не усі. Через це у різних магазинах один і той самий вид хліба може коштувати теж по-різному. До чергового стрибка цін подоляни не готові, особливо пенсіонери. Ми ставимось негативно до всього, що дорожчає в нас в Україні. Ужасно. Мені не вистачить грошей. Придеться кожен кусочок економити. Я хліба не їм взагалі. Напевно, це виправдано, якщо така ціна буде. Різкого подорожчання хліба експерти не прогнозують. Кажуть, це буде повзуче зростання цін і хліб дорожчатиме поступово впродовж кількох місяців. Зараз соціальний хліб на Хмельниччині дешевший, ніж в інших областях. У сусідньому Тернополі пшеничний хліб уже з березня коштує понад 12 гривень за кілограм. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.